Кістіч і Армін Мюллершталь. Спільно з кіностудіями «Софія» та «Полський фільм Студіо Вушт». Ласкаво просимо у Wind River City. Нафтова компанія штату Вайомінг. Генеральний агент Майкл Елісон. Знайшли нафту. Нарешті, нарешті. А ти не вірив? Хутко. Нафта, стій, стій. Ну ж бо, поїхали. А зараз політься. Зликайте! Відійдіть назад! Кожному по плясці. Беріть, беріть, усім вистачить. Пийте всі, пийте! Пий, чорний барс, пий. Я завжди казав, якщо будемо працювати разом, обов'язково знайдемо нафту. Тепер ми заживемо, і ви теж. Смертельна помилка. Автори сценарію Гюнтер Карл та Рольф Рьомер. Оператор Еберхард Борхман. Композитор Вільгельм Неф. По ролях: Анна Катрін Бюргер, Крістіана Миколаївська, Каті Буш, Рольф Хопе, Бруно Оя, Ханньо Хасе, Гері Вольф, Рольф Людвіг, Стефан Лісевський, Бруно Карштенс, Ганс Клерінг, Слободан Велімірович, Дорде Попович, Маріо Маратон та інші. Режисер Конрад Петцольд.
1896 рік. Нафта, яку знайшли біля Віндрівер-Сіті, повернула життя маленького містечка. Розпочав погоню за чорним золотом натовп шукачів легкої наживи, торговці, гравці, авантюристи. Нафтова лихоманка вторглася й на землю індіанців. Діячі, не маючи дозволу уряду, почали викачувати з надр чорне золото, виділивши законним власникам жалюгідні гроші. Але й ці гроші після злиднів резервації здавалися індіанцям казковим багатством. Уявіть собі, індіанець в екіпажі. А ви тільки погляньте. Ця червоношкіра свиня ще й махлює. Шериф просив тобі передати, щоб ти не полював так далеко. Різне трапляється. Чорт зна що. Отож бо, двоє вождів індіанців підписали договір. Осе це не просто так. Але як це довести? Може, покажемо їм? Що ж, покажемо. Ми знайшли це на тому місці, де стався обвал. І що? Як що? Отже, обвалу не було. Хтось це все спеціально підстроює, дурниці. Бікфордів шнур мають лише нафтошукачі. Саме звідти потрібно починати пошук. Джені, може ти цим займешся? Звісно, що займеться. Він тільки про це і мріє. Спробую, шерифе. Може пощастить. Можеш більше не хвилюватися щодо свого племені. А у вас, напевно, зараз грошей так багато, що дівати нікуди. У нас немає грошей. Розказуєте казки.
Ви отримуєте купу грошей через те, що на вашій території добувають нафту. Елісон нас щоразу обманює. Маклорен боїться його. А решту ти на складі дізнаєшся. Генко, міг би ти мені пояснити, що все це значить? Хтось лихим словом мене згадує, а ти радий рознюхувати за моєю спиною? А чого ти переживаєш? Ти ж не винен. А звісно, що ні. Але мені все ж було неприємно почути це від Маклорена. А тепер послухай мене. Які у тебе стосунки з індіанцями – твоє діло. Але зрозумій, якщо вони прийшли до мене жалітися, що ти їх обманюєш, я, звісно ж, зобов'язаний у цьому розібратись. Погляньте, дивіться, хто це? Він помер. Ходіть сюди. Треба покликати шерифа. Стій, стій, спокійно. Ей, містере! Містере Бен! Ей! А ну, ходи на сюди. О чому річ? Мітче! Ходи сюди! Мітче! Керолін, ходіть сюди, докторе. Здається, він живий. Допоможи мені. О, це так. Не щастить з помічниками. Нашому шерифу Джексону. Я послав Джинні, сподіваюся, цього разу гроші доїдуть до шишонів. Чи варто звертати увагу на скарги індіанців? Не розумію, про що вони пишуть. Я сам розберусь. Шерифе, вашого помічника сильно поранили. Але лікар каже, що він виживе. Може, тобі щось треба у нього запитати? Лікарю, що з ним? Втратив багато крові, але думаю, жити буде. А він не приходить до тями? Так, його не слід турбувати. Тому з питаннями вам краще зачекати. Лікар сказав, що Джиммі не міг сам себе прив'язати. Може, це важливо? Це правда, лікарю? Так, у будь-якому разі я так думаю. Проте не можу бути цілком упевненим. А з індіанцем нічого не трапилось? Він віз купу доларів. Я не знаю, шерифе. Джиммі нічого не міг сказати. Чорт забирай, я піймаю цього покидька. Повішу його.
Яструб. І його вбили. Ти бачив, чиїх це рук діло? Я надто пізно прийшов. Шериф обіцяв мені, що разом з Яструбом він відправить нашого блідолицього друга Джинні. А він теж мертвий, батько. Чорний барс. Ястро повинен був привезти нам гроші з Вінд Рівер Сіті. Де вони? Я не знаю. Після нашої угоди блідолиці вбили 5 вождів. Скоро настане день, коли наш народ залишиться без вождя. Твої слова висловлюють неповагу до своїх предків. Ви нам обіцяли, що прийде Елісон, і все буде інакше. Наше життя зміниться на краще. Краще. Зараз ми їмо досхочу, але наших людей вбивають. Наші варлани стали ворожими і заздрісними. Невже вожді не бачать, що Елісон обманює нас? Велика Рада вождів схвалила договір про нафту. Навіщо він це зробив? Він хотів, щоб народ Шошонів жив краще. Може, він не задоволений, що ми тоді не порадились з ним? Елісон не обманює нас. Він хороший друг Шошонів. Договір з містером Елісоном приніс Шошонам гроші і м'ясо для наших ведланів. Але м'ясо погане і грошей дуже мало. Щоб жити, як живуть люди, нам треба працювати разом з блідолицями. Але тільки на рівних правах з ними, як вони нам і обіцяли. Їдемо з нами у Вінд Рівер Сіті, батько. Так. Добрий вечір. Здравствуйте. Вам потрібна кімната? Так. Але ліжко у вас, сподіваюсь, не реплять? У мене дуже чуйний сон. Здається, ви вже зупинялися тут. Можливо. Точно. Ви ж мисливець на звірів. Говард. Кріс Говард. А у вас блискуча пам'ять. Ви до нас надовго? Можливо. Поки не знаю. Перепрошую. Як довго я зможу на це прожити? 2 місяці, містере Говард. Пригляньте, будь ласка, за моїм конем, міс. Керолін. Керолін Кейтнер. Гаразд, його відведуть до стайні. Дякую, Керолін. Добрий вечір, Мітче. Добрий вечір. Шериф просив дозволу повісити це у вас. Не заперечуєш? Віскі? Зроби йому таку послугу. Знову когось оголосили у розшук? Потрібен новий помічник. Він пропонував мені. Я відмовився. То можна повісити чи ні? Вішай, вішай. Потрібен помічник шерифа. $12 на місяць. Якби він став помічником шерифа, то не дожив би до свого віку.
То як? Ви задоволені? А ви не могли б заховати це у себе? Покладу у сейф. А такий у вас навіть є сейф? Звісно. Напиши розписку. Привіт, Говарде. Яким вітром вас сюди занесло? Спрага, Чендлере, спрага. А попереднього помічника він звільнив? Його підстрелили. На смерть? Ні. Але він був на грані смерті. Дуже вам дякую, містере. Він живе через дві кімнати від вас. Даруйте. Це Джесі. Їй не пощастило. Її чоловіка вбили разом з одним із вождів шошонів. Тоді тут теж почепили оголошення, що звільнилась вакансія помічника шерифа. З того часу вона працює у Мітча. Ось такі от справи, містере. Не поспішайте. Якщо хочете, можете до нас приєднатись. Будь ласка, із задоволенням. Мене звати Кріс Говард. А мене Лі Гарет. Наш посередник у індіанців Маклорен. Кіт Керні, старший майстер мого боса містера Елісона. Скільки? Три. Одну. Три. Не потрібно. Ставлю 100. Сто і сто. Пас. 200 і 100. Пасуй. Що ж, відкриваємо карти. Містер Говард, здається, ви нервуєте. Нічого. Щоб не засмучувався, наллю тобі віскі. Фул хаус. У мене фул хаус. Покер. Реванш? Ще раз зіграємо. Дозвольте, я за нього зіграю. Мій бос, містер Елісон. Нафтовий король? Говард. Мітче, нову колоду. Будь ласка, містер Елісон, роздавайте.
Фіфі? Скільки? Eine? Одну. Drei. Три. Ставлю 1000. 1000 і відкрите. Флеш. Нічого. Але у містера о чому річ? На жаль, програв. Бланк. Я завжди до ваших послуг, містере Говард. А ви були необережним, містере Говард? Не можна ставити усі гроші, коли граєте з Елісоном. Дякую за співчуття, але якось переживу. Доведеться знайти роботу. Чому тобі раптом закортіло шукати собі роботу? У тебе ж є гроші. Звідки ти їх узяв? Ви про що? Може, в наших горах? Там якраз сьогодні стріляли. Стоп! Давай. Обережніше, телепні. Працювати не хочете, а тільки грошики отримувати. Працювати треба, а не байдикувати. І дивитися у різні боки. Ей, ви, недоумки. Думаєте, я жартую? Повертайтесь на робочі місця. Тенейку, у чому річ? Наші люди не працюють. А ще грошики їм подавай. Ми правильно робимо. Ми охороняємо нафтовий промисел. Такий договір. Ми не збираємось від нього відмовлятись, Томагавк. Ти тямиш, що робиш? Хочеш на нас всіх біду накликати? Займися справою. Іди, вождю, заспокой своїх людей. Ми їдемо у Вінд-Рівер-Сіті. Добрий день. І вам того ж. Чим можу допомогти? Нашому шерифу останнім часом не по собі. Його лякає навіть, коли скрипить підлога. Бен, як завжди, перебільшує. Я Кріс Говард. Знаю. Мені казали, що сьогоднішній вечір обійшовся вам надто дорого. Я читав вашу об'яву. На це місце багато претендентів, а ви б хотіли допомагати вам. Чому? Мені тут подобається. Подобається? Лише тому ви прийшли до мене. На все добре. Бачу, шерифе, я помилився. Забагато запитань.
Хвилинку. От якби ви так само володіли зброєю, як язиком, Говарде. Мішені готові. Бене, даси команду. Вогонь! А випадково? А влучаю, як бачите. Який жартівник. Сподіваюсь, ти знаєш, на що підписуєшся. Ризик надзвичайно великий. Полювати на бандитів значно важче, ніж на звірів. Звісно, але так можна відірвати руку. А за твою зірку. За твоє здоров'я. Вчора я був у резервації. Вождь Яструб мертвий. Він з твоїм попередником віз шишоном гроші від Елісона. А знаю. Індіанці нічого не могли мені сказати. А гроші зникли. Зроби мені ласку. Їдь в готель і привези з сейфа мою сумку. Гаразд. Цей невеликий шматок шнура знайшов Бен. Решта, напевно, пішла на те, щоб позбутись чоловіка Джесі. Спробуй з'ясувати, звідки він. Я до шерифа. Чорний Барс, ваша делегація вже тут. Це молодий вождь шошонів. Його батько – голова буйвола, а це мій новий помічник, містер Говард. Звідки вони у тебе? Знайшов їх на тому місці, звідки вбивця стріляв у мого брата Яструба. 60-й Генрі. Досить рідкісна зброя. Не знаєш, у кого така є? Ні. Напевно, ні в кого. Ось, містере, ваша сумка. Привіт, Барс. Я вже бачив твого коня на вулиці. Це гроші шошонів. Я почув постріли. Побіг туди і побачив Джинні. Біля нього лежав мертвий індіанець з цією сумкою. Більше нікого не бачив? Ні. Я спізнився. Ти кажеш, ми компаньйони. Але як ти поясниш, що один із шошонів, твої партнери, помирають підряд один за іншим, сильні та здорові? Наша доля стає усе меншою, а нафта з наших земель тече усе більше. Народ шошонів чекає від тебе твоєї відповіді. Ми вимагаємо свої права. Мій народ наполягає, щоб ми дотримувалися усіх умов договору, як ви нам обіцяли, містер Елісон. Он як? До цього часу я дотримувався усіх умов договору. Я не винен, що ви не навчилися поводитись з грішми. Якщо ваших вождів вбивають через шахрайство, або ж вони помирають від алкоголю, то у цьому теж немає моєї провини. Неправда. Раніше індіанці рідко помирали не своєю смертю. Я не шериф. Убивство – це у його компетенції. Ось гроші шошонів, які віз їм Яструб. Як вони до тебе потрапили? Я б не хотів про це зараз говорити.
Нарешті приємна новина. Ось у мене договір. Давайте ще раз його прочитаємо. Нагадаю, хто його підписав. Голова буйвола, чорний барс, томагавк, яструб, стріла, капкан, лис, шуліка. На жаль, останніх п'ятьох уже немає в живих. А троє ваших вождів продали свою частку. До того ж, продали мені особисто. Неправда. Нехай буде так. Право на свою частку має лише той, хто підписав договір. Тільки той, хто підписав його, ясно? Якщо один партнер помирає, його право втрачає силу. Тільки так. Не інакше. У вас ще три частки. Договір дав вам право бурити нашу землю та добувати з неї нафту. Але ви забули, земля належить нам. Цей договір приносить блідолицим людям багатство. А народу шошонів – горе та смерть. Здравствуйте, Джесі. Здравствуйте. Це небезпечна робота. Мене шериф теж застерігав. Але мене захищає зірка, коли вас немає поруч. А ви мені вчора допомогли. Куди ви, Джесі? Біжу за доктором. Джиммі прийшов до тями. То чого ж ви мовчали? Чи справді вірить мій друг? Але чоловік у моєму становищі – це справжнісінький скарб. Раджу тобі зупинити свій вибір на мені. Я не зможу від тебе втекти. Зате мені буде легко це зробити. Привіт, Керолін. Як він почувається? Вже краще. Залиште, будь ласка, нас наодинці. Дякую, Керол. Привіт, Джинні. Я Кріс Говард. Як бачите, вирішив випробувати щастя. Не думав, що ви так швидко отямитесь. Он воно як. То це я вам завдячую життям. Я б сказав швидше тому, що кулі пройшли на два пальці вище. Але ви праві. Це теж має значення. Віскі? До речі, Джинні, ви не знаєте, хто міг у вас стріляти? Ні. Якщо червоношкірі відмовляться охороняти нафтову свердловину, думаю, зможу знайти інших людей. Але не з тих, кого я розшукую. Я іноді погано сплю, і в таких випадках намагаюся ввечері гуляти. Дещо бачу, а точніше, декого зустрічаю. Наприклад, чорного томагавка. Він доволі часто заходить до Елісона, але тільки через чорний хід. Ей, Бене! Про що ти говорив з чорним барсом? Він сказав, щоб я подякував Крісу за гроші і взагалі. Добрий день. Що я казав? Джинні або одужує, або помре. У кого тут є 60-й Генрі? Генрі? Чекай, ну. Я щось про це чув. 60-й Генрі, ні хоч би, не можу пригадати. Краще у Бена запитай. Він іноді бачить та чує більше, ніж можна уявити. І він дуже чесна людина. Про нашу розмову нікому ані слова. А звісно. Що таке? Я не дозволю. Джинні ще надто слабкий. Джинні, друже, привіт. Щасливчик, повернувся з того світу. Нічого, скоро одужиш. А поки ні про що не думай, набирайся сил, друже. Ти ще не був біля нафтової свердловини? Ні, вже збирався йти, але дізнався, що Джинні краще. І вирішив, що він би хотів познайомитися зі своїм наступником. Ось. Це
Добре, що він твій помічник. Привіт, Говарде. Чорт забирай, зірка шерифа? Яка швидка кар'єра. Гей, Танейку, ходи сюди. Слухаю. Продовжуй. Ходімо в контору. Що трапилось? Мій брат, малий Орел і Сірий Лось несуть квіти війни. Вони приїхали з Вінд-Рівер-Сіті. Їх цільти і голова буйвола. Вони хочуть влаштувати підпалу у блюдолицях. Я бігла до тебе, але вони схопили мене. Ти мусиш їх зупинити. Вони накличуть біду на плем'я Шошоні. Чекай на мене біля червоних каменів. Так, такий шнур зберігається на моєму складі. Досить дивно. Ключ я не випускаю зі своїх рук. Присягаюся. Даюся б заклад, це витівки твоїх червоношкірих друзів. Дай їм волю, вони нас всіх тут підірвуть. Не варто тобі стільки пити, Танейко. А тобі яке діло? Ти ж мені проповідник знайшовся. Ти піклуєшся про моє здоров'я? Повір мені, за свої проповіді ти колись таки заробиш кілька грамів свинцю у лоба. Я можу йти? Звісно, на сьогодні досить. Добраніч. Чому ти до нього так ставишся? Не подобається мені цей тип. Він цілими днями сидить у червоношкірих. Цікаво, про що він з ними розмовляє. Якби на те моя воля, я б не церемонився з цим червоношкірим покидьком. Раджу вам, Танейку, наступного разу вибирати вирази у моїй присутності. А чого ви сердитесь, Говарде? Ви ж білий. Все гаразд. Охорона на своїх місцях. Дякую. Що ж, час іти спати.
Говарде! А вы тут? Що там трапилось? Ні-ні, нічого. Здравствуйте, шерифе. Здравствуй, Керол. Як почувається наш хворий? Не дуже добре. Піднялася температура. Коли повернеться Говард? О чому річ? Джинні про нього запитував? Джинні, ні. Я просто хотіла дізнатися у Говарда, коли Лі Гаррет приїде. Знаєте анекдот про дівчину і чорта? Знаю, ти вже розповідав. Що? Тихо, тільки спробуй пискнути і одразу потрапиш на той світ. Навіщо ти прийшов? Та так, дрібнички. Лише хотів запитати, де ти заховав свій документ на володіння землею. Ну, я слухаю. Не розумію, про що ти. Он воно як. Не розумієш, про що я. Справді, це важко зрозуміти. Коли наша компанія почала шукати нафту в індіанській резервації, невідома особа купила за безцінь усі землі на північний захід від Біхорна. Але ти, звісно, про це нічого не знаєш, так? Потім стало відомо, що нафтоносні шари лежать саме у тому боці. Але й про це тобі невідомо, так? Я нічого не знаю. А те, що цей незнайомець сьогодні казково багатий, тобі відомо? Слухаю, я нічого не скажу. Що ж ти сам винен? Вони намагалися підпалити мою нафту. Так, я провчу цих червоношкірих мерзотників. Ти впевнений, що там був чорний барс? Так, і ще з ним маленький орел. І ти був сам? Так, без свідків? Чому ж ти їх не вбив? А вбити? А вони втекли. Хіба я міг? Порушниця багато шуму. Зате стріли безшумні. А ти просто злякався. Я плачу тобі гроші, ти п'єш моє віскі і мрієш стати вождем шошонів. А ти зробив щось для цього? Ось, візьми і забирайся. Ти мені більше не потрібен. Які відносини у вас із Елісон? Відносини? З першого погляду наче хороші. А так намагаємося уникати один одного. Ви йому потрібні? Так, я тут єдиний спеціаліст. Він здатен продавати нафту, а не шукати і добувати. У вас, певно, своя частка. Велика? А звісно, чимала. А в чому річ? Мабуть, саме тому ви приїхали на захід. Так. І тому теж. Та правду кажучи, мене приваблює усе незвідане. Відкриття нових родовищ. Хоча це звучить романтично, але я зрозумів. Мені час. Здоров, Лі. Здоров, містере. Як добре, що я вас зустрів. Може, гайнемо разом до Віндрівер-Сіті? Чудова ідея, Бене. Так, я волів би вам щось сказати. Кілька місяців тому ми з Джинні
відправила листа до індіанського департаменту у Вашингтоні. Відповіді ще немає. А навіщо ви писали? Сумнівались, чи є у Елісона дозвіл на видобуток нафти. Але ж ви мали про це знати. От ви можете опинитись, забувши про обачність. Тут лежать вже два помічники. Раджу вам прислухатись до моїх слів, містере. От спочиває вже багато людей. Хтось надто гордий, хтось надто хоробрий, а хтось надто зухвалий, як ви, містере. А ти більше нічого не хочеш додати? Так. Розумієте, у домі Елісона ховається одна людина. Його звуть Паркер. Якось він програв у кості вождю Шошонів і застрелив його. Потім він зник. А нещодавно знову з'явився. Я бачив його біля салону. Вирішив непомітно прокрастись і з'ясувати, де він ховається. Подумав, може, це вас зацікавить, містере? Яка у нього зброя? Я одразу звернув увагу на його довгоствольний Ремінгтон і 60-й Генрі. Таку зброю нині рідко побачиш. Ти не помилився? Що ви, містере? Тоді доведеться оглянути горище Елісон. Правильно, містере? До чого такий офіціоз? Та так. А ви молодий, і я вас майже не знаю. До того ж, ця зірка. От я й вирішив звати вас містер. Ясно? Ясно. У мене до вас невеличке прохання, містере. Он іде Джесі. Відтоді, як вбили її чоловіка, вона часто сюди приходить. Спочатку кладе квіти на могилу, потім трохи поплаче. Але хіба ж варто молодій жінці так довго горювати? Може б ви потурбувались про неї? Але, Бене, куди ж ти, Бене? Зачекай на мене. Привіт, Джесі. На жаль, я поспішаю. Та містер посидить з тобою. Закладаюся, що Бен захопив вас зненацька. Он де він, старий сват. А у чому справа? Чому ви такі сумні? Джині вже немає. Коли Керол зайшла до нього, він був мертвий, в кімнаті все перекинуто до гори дригом. Його вбили, як кролика. Я проведу її. Ви жене усіх звідти. Сьогодні ж день зарплатні. Сам розумієш, навіть через Джині я не можу зачинитись. Бене, лишайся тут. Ти можеш знадобитись. Добре, містере. Я нікуди не піду. Крісе, можна вас на хвилинку? Я маю вам щось сказати. Джині розповідав мені про вас.
Ви йому сподобалися. Цілком можливо. Будь ласка, сідайте. Я маю віддати це вам. Так хотів Джинні. А якщо виникнуть питання, зіграйте у покер з Лі Гарретом. Зіграти у покер? Так, так він сказав. Тут якісь незрозумілі символи. А коли я запитала, що це значить, він почав сміятися і сказав, щоб я не задавала зайвих запитань. Нічогісінько не розумію, але думаю, що розберусь. Напевно, мені краще про це мовчати. А ви кмітливі. Якщо знадоблюсь, шукайте мене в офісі шерифа. Ось, прочитай це. Читай, одразу перестанеш насміхатись. За 3 дні вони будуть тут. Так, так. Щонайдовше за 3 дні. Що тоді робити? Не уявляю. З тобою нічого не станеться. А якщо вони почнуть копати на мене, нічого доброго не чекай. Одразу тебе попереджу. Якщо мене притиснуть і ти мені не допоможеш, я усе їм розповім. Я не матиму іншого виходу. Я тебе викину звідси, якщо не стулиш шпильку. Серед нас завівся щур. Що ж? Якийсь щур написав листа до індіанського департаменту. От вони вирішили прислати сюди уповноважених, щоб перевірити його достовірність. А саме? Чи правда, що ми добуваємо на землі індіанців? Боже мій, ти обманув нас, Елісон. Ти приховав не лише від нас, але й від держави, що ми беремо нафту на чужій землі. А я, ідіот, повірив тобі, коли ти всіх запевняв, що маєш на це спеціальний дозвіл. Що мене час, і племена індіанців самі підуть із цих багатих земель. Ким ти був рік тому? Жалюгідним нікчемою. Я зробив тебе багатим. Ти за все своє життя не бачив стільки грошей, як зараз. Так, немає. Я не маю дозволу на буріння в резервації. Не дивлячись на це, я пішов на ризик. Я збагатив вас. Ви молитись на мене повинні. Що таке? О чому річ? Що з тобою? Що ти надумав? Дякую, Паркере. Я скину його у річку. Течія віднесе його, а там нікого не здивує мертвий індіанець. Я не хочу мати з вами жодних справ. Будьте ви прокляті. До біса гроші, до біса все. Забирайте мою частку. Я не хочу мати із цим нічого спільного. Ось проник у готель через вікно. Яке вікно? Ліве. Від даху. Це кімната Керол. Дідько.
тут нема. Де документи Джині? Ти їх сховала? Чи вони у твого батька? Кажи! Ти Керолін не бачив? Здається, вона там, на горі? Кажи, де документи Джині? Крісе, допоможи! Крісе! Керолін! Крісе, хочеш на поміч? Я не бачила обличчя. Не можу сказати, хто це. А він шукав документи Джині. Ви хочете допомогти, Керолін? Так. А вранці приготуйте коней і їдьте до Свердловини. Розповісти Лі Гарету, що тут сталося. Зрозуміли? Так. Добре. Йому вдалося втекти, але в нього стріляли. Стріляли з того вікна. Он як? Там живе Джо Кейн, він працює у Елісона. Ходімо. Не можна, щоб нас помітили разом. Тобі не варто так часто сюди приїздити. Це небезпечно для нас обох. У дитинстві ми разом боролися з небезпеками. Скільки років тому? 12 зим. Чорний томагавк зник. Він зраджує нас. Певно, Елісон добре йому платить за зраду. Давай, підпалюй. Ти забув, що ще ми маємо зробити? Індіанське представництво. Маклорен. Гей, хто тут? Гей! Факели мерщій. Тримай. Тікаємо. У нас була велика рада. Молоді воїни знову марять перемогами своїх предків. Вони забувають, до чого це призвело. Що ви вирішили? Рада вирішила, що ми маємо порвати з Елісоном. Але голова Буйвола не знає, як бути далі. Голова Буйвола. Як давно я не бачив нашого батька. У нього були сльози на очах, коли він почув про твій приїзд. Стійте! Вогонь! Вогонь! Припиніть танці! Пожежа! У білі Маклорена! Тікай, мерщі, тебе можуть запідозрити. Я буду поряд. Пожежа! Хапай! Давай, давай! Несіть драбину! Драбину!
Я завжди казала, що індіанці приносять лише біди, а Маклорен не чинив їм зла. І отримав таку дяку. Це стріла чорного томагавка. Це точно він. Погляньте. Нещодавно він подарував мені такі. Це він. Шукайте томагавка. Народи, усі сюди. Він там ховається. Я бачив. Не вбивайте його, треба судити, ви чуєте? Буде суд! Вони здуріли. Чекай, Бене. Його вбили раніше. Кіт притягнув мертвого томагавка. Ось тобі мерзота. Отримай по заслузі. Ось так тобі. Давайте, один-два, один-два. Відра! Хочеш, тягніть відра з водою! Hello, Hank. Хенку, що у тебе з рукою? Наступного разу знайди кращого стрільця. Не розумію. Не прикидайся. Ну, гаразд. Сподіваюсь, ти не забув, що той документ належить нам обом. Ми домовлялись. Так, та де ж він? Вода закінчилась. Тягніть відра, мерщій! Лийте сюди! Один, два. Один, два. Ходімо, треба поговорити з Елісоном. Один, два. Елісоне? Так, вам щось каже ім'я Паркер? Так, звісно, це злочинець, якого розшукують. А ви не заперечите, якщо я огляну ваше горище? Ні, що ви? Будь ласка, сподіваюсь, ви все обміркували. Ще б пак, з вашого дозволу. Ти хоч розумієш, кого підозрюєш? Чи я підозрюю Елісона? Як ти міг подумати? Я волів би, щоб ти пішов зі мною. Один, два, один, два. Тікайте. Зараз усе рухне, тікайте. Паркере, я знаю, що ти тут. Ім'ям закону спускайся. Елісоне, піднімайтесь нагору. Свіже. Не встигли допити. Це робітники лишили. Вони ремонтували дах. Он як? Можете самі переконатись. Ну що ви, продовжуйте огляд. Пробачте. Елісоне. Це помилка. Мене навели на хибний слід. Ей, містере!
Ви не ображаєтесь, містере. Я трішки непокоївся через вас. Чому ти не питаєш, чи був там Паркер? А чого питати? Я ж знаю, що він там. Він сидів на упочіпки, на крокві. На крокві? Джесі? А звідки це? Мені дала Керол. Знайшла у себе у кімнаті. Чекайте, це ж зірка шерифа. Так, це зірка шерифа Джексона. Шериф Джексон. І Бене, сподіваюсь, ти зрозумів. А звісно. Привіт, Джесі. То що, Крісе, ти змирився з невдачею? Бене, підійди на. А завтра вранці відвезеш Джесі до резервації. Скажи чорному барсу, що я прибуду пізніше. І приведи мого коня. А завтра зранку ще чого. Але що мені робити в резервації? Там ти будеш у безпеці. З індіанцями? Ти щось маєш проти індіанців? Та ні, але... Я тобі не сказав. Адже я теж індіанець. Моя мати була білою, але у нас із чорним батьком один батько. Голова буйвола, вождь шошонів. Ти хочеш їх вбити? Ти думаєш, вони чекатимуть на тебе? А вони самі тебе вб'ють. У спину. Та навіть якщо ти їх усіх знищиш. Чого ти доб'єшся? Ти мене тому покликав, так? Ні. Мені потрібна твоя допомога. Я так і зрозумів. Не треба було мене кликати, якщо я не покінчу з ними. От у чому річ. Ми з тобою, брати. Ти з матір'ю жив серед блідолицих, а коли вони питали, хто твій батько, ти не відповідав. Ти уб'єш і сховаєшся де завгодно, у горах чи в місті блідолицих, та плем'я твого батька не зможе піти за тобою. Ми маємо залишитись тут, на землі пращурів. Паркер, на тебе вже полюють. Ми повинні спростувати усі звинувачення проти нас. Це лише слова. Де ділові пропозиції? А якщо знищити вишку? Усі подумають, що це помста індіанців, як із будинку Маклорена. Тоді будь-яку комісію цікавитимуть не скарги індіанців, а нафтодобування. Ми продавали нафту усім підряд. Боюсь, у Вашингтоні про це стало відомо. Купіть комісію, містер Еллісон. Може, вдасться водночас прибрати до руки землю Джині. Непогана ідея, Скотт. Що скажеш, Хенко? Тільки що я обігнав поштову карету із Вашингтона.
Тобі доведеться зустріти її, Майку. Я поїду до Джині. Та хочу бути чесним. Нехай зі мною поїде Скотт або ще хтось. Обирай сам. Скотт. Нехай Скотт. Гаразд. Ми знайдемо документи і одразу повернемось. З-під землі дістану. Не сумніваюсь. Не спускати очей з Кріса Говарда. Гаразд. Негайно відправляйся на свердловину. Нехай інженер очистить табір. Потім усе спалити. Індіанців знищити. А якщо нам Герет завадить? Думаю, ти щось вигадаєш. Містер Рейнольдс, вітаю вас у Вінд-Рівер-Сіті. Чорний томагавк не вбивця. Блідолицим байдуже кого вбивати. Вони ненавидять нас, вони хочуть нас вбити. Тиша! А ви не маєте права лишати свердловину. Ми не хочемо охороняти блідолицих, що приносять нам смерть. Не можна було самовільно порушувати домовленість із блідолицями і самовільно покидати табір. Хтось постійно порушує домовленість? Хто вбиває наших вождів? Блідолиці! Брати, зараз не час сперечатись. Так, блідолиці порушували договір і вбивали наших вождів. Що нам дасть збройна боротьба? На їхнє місце прийдуть інші. Нафту добувають на нашій землі. Отже, вона наша. І ми повинні її охороняти. Білий вождь із Вашингтона відправив сюди своїх людей. Вони приїдуть і зрозуміють, хто у цьому винен. І тоді ми заявимо про наші права. Збери людей. Рушаємо до вишки. Гаразд. Їдьмо до вишки! Радий тебе бачити, синку. Скажи мені. Ти повернувся до нас назавжди? Не знаю. Сини чомусь завжди думають, що їхні батьки чинять неправильно. Прошу тебе, лишись із нами. Перепрошую, містере. Пробачте, мені не зовсім ясно, що ви задумали. Охороняти свердловину. Я хочу дещо у вас запитати. А що таке? Що у вас тут сталося? Джек хотів тут керувати, та я йому не дозволив. Ви правильно вчинили. Йому не можна довіряти. Що наказав Елісон? Негайно звільнити територію і все спалити. Що?
Я ж сказав звільнити територію і спалити усе. Ні, Танейку, доки я тут керую, я не дозволю спалити обладнання. Що ж, у такому разі я маю повідомити вам, що я беру на себе виконання ваших обов'язків. Осі в контору. Лі, а ти? Мерші. Стій, Танейку! Руки за голову і, не озираючись, іди сюди. Люди, Лігерет здурів. Він думає, що нафта належить йому. Але містер Елісон усуває Герета, Танейку. Я не жартую. Іди сюди. Ти маєш тут усе спалити, якщо я загину. Стріляйте! У нього факел! Чого ви панькаєтесь? Стріляйте у цистерну! Він хоче підпалити цистерну, тоді нам кінець. Зараз буде спекотно, як у пеклі. Рятуйся! Хочеш? Нафта горить! Дякую, Говарде, за твою допомогу. Допоможіть, там поранений. А що у нас є? Ми б могли зіграти у покер. Остання воля Джинні. Надто висока ставка, Крісе. Вони схожі, мов близнюки. Джинні зробив вас своїм спадкоємцем. Тепер ви мій новий компаньйон. Я радий? Тут багато нафти? Так, я знаю. Та ви не уявляєте, які ми багаті. А ви пропонуєте мені багатство і дружбу? У наш час це рідкість.
Ми не покоїлись, судячи з повідомлення Джині, що фактів буде куди більше. Інтриги заздрісників. А як ідуть справи з видобутком нафти на новій ділянці? Не зрозумів. У листі Ельмора Джині сказано, що вони з інженером Лі Гарретом купили усі землі на північний захід від Бікхорна. А не ви. Хоча ви намагалися переконати мене у цьому. Чи не так? Через вас ми втратили час і гроші, містер Елісон. На жаль, ми у вас помилилися. Скоро ми поговоримо із Лі Гарретом. І якщо знайдемо спільну мову, то може і вас кудись приткнемо. І ще накажіть зняти вивіску з вашого будинку. Шериф, а скільки можна там вовтузатись? Невже досі нічого не знайшли? Нічого. Лише Богу відомо, куди він їх сховав. Не сумуйте, шерифе. Хоча мені вже трохи набридло тут стерчати. А що нам робити, якщо ви нічого не знайдете, шерифе? Щось та й вигадаємо. Шерифе! Здається, хтось наближається. Я щойно їх помітив. Скажеш, коли під'їдуть ближче. Ей, бандити, це моя земля! Не треба. Я сам. Лежіть спокійно, не вставайте. Можете заплатити життям. Джексоне! Виходь звідти! Я знаю, що ти там. Виходь, мерщій! У тебе є лише один шлях. У двері! Чого ти хочеш? Ти програв, здавайся. Я відвезу тебе до міста. Кидай зброю. Ти за все заплатиш, Джексоне. Лілі!
Скажіть, ви інженер Лі Герет? Так. Це я.